Мої вітання до вашої уваги. Актуальні новини нашого краю. Коротко про те, яким побачили цей день мої колеги, дивіться далі. Небезпека на воді. Правила поведінки на водоймах. Міжнародний день боротьби з тютюнопалінням. Життя без шкідливої звички. Ціна на м'ясо. Закарпаття серед лідерів подорожчання. Погодні примхи. Чого чекати від літньої пори? Політики мають бути відповідальними під час ухвалення рішень і повинні спрямовувати свою діяльність на здобуття щастя для людей. Про це лідер Батьківщини Юлія Тимошенко наголосила під час виступу на 7-му національному молитовному сніданку України. Політик подякувала присутнім у залі військовим, волонтерам, добровольцям та капеланам, які в найбільш критичні моменти життя країни зробили правильний вибір. Нагадаємо, національні молитовні сніданки в Україні почали проводити з 2011 року. За традицією, національний молитовний сніданок відкриває спільна молитва представників церков та конфесій, дипломатів, політиків, військових та дітей сімей загиблих воїнів АТО. А далі ще одна новина, яку ми не могли уминути увагою у цьому випуску. Завдяки інсценуванню вбивства російського журналіста Аркадія Бабченка українським правоохоронцям вдалося зібрати дані про інші заплановані теракти. Як повідомлялося, ввечері 29 травня поліція повідомила, що в Києві нібито вбили російського журналіста Аркадія Бабченка. Пізніше 30 травня в СБУ повідомили, що Бабченко живий. Це була спецоперація Служби безпеки. За версією слідства, російські спецслужби через посередника в Україні замовили вбивство журналіста колишньому учаснику АТО. Наразі тривають дискусії щодо інсценування вбивства українськими спецслужбами, однак головне, що вдалося вберегти життя опозиційному російському журналісту та попередити інші провокації на території України. І знову перекриття доріг. Кілька днів тому жителі села Сасовичі на Виноградівщині заблокували автошлях з вимогою відновити дорожнє полотно, яке роками не ремонтували. І вже сьогодні активісти заблокували дорогу в селі Теково. Вони вимагають негайного ремонту. Люди кажуть, обіцянкам влади вже не вірять, а тому будуть стояти, поки їх вимоги не будуть почуті. Наші журналісти побували на місці події, тож далі більше. Жахливий стан автошляхів став причиною того, що люди перекрили дорогу від Королева та Текова у напрямку Виноградова. Вже 3 місяці жителі навколишніх сіл чують обіцянки щодо ремонту доріг найближчим часом. Та оскільки ні техніки, ні дорожників поки не бачать, вирішили перекрити автошлях, щоб привернути увагу влади. У нас акція проходила вчора у Сасові, але пропозиція була така, що одно Сасово, якщо перекриємо, значить толку з того абсолютно не буде ніякого. Тому що Сасово об'їжджають то полями, то через вілок. Значить, щоб тогося не стало, перекрили ми ту й на Кольцові у Королеві. Місцеві не пригадують, коли востаннє ремонтували дороги. Тому мета акції – домогтися проведення тендеру щодо ремонтних робіт. Мова йде про напрямки Виноградово, Дяково, Королево, Виряця, Новоселиця, Черна. Люди задають такі питання. Значить, проводяться непрозорі тендера, де значить, топливо, значить, податок на дороги від топлива. Куди дівається, чому такий розподіл коштів Київ дає вам, чи йому, чи мені, якщо ми подобаємося. А тут взагалі не можна ні проїхати. У нас люди їздять, це не їздять, це фігурне катання, тому що ці ями вже ніяк не об'їхати. Одну об'їжджаєш, три падаєш, і то вже не ями, то вже колодязі. На мості то вже взагалі. 3-4 дні тому назад на мості теж зіткнулися 2 автомобілі. Неділю назад тому теж була аварія. Ну, зараз кожен день тут аварії. Щоб проїхати до необхідних пунктів, водії змушені об'їжджати перекриту дорогу полями. Проте і там за кілька годин проїзд перекрили. Тепер активісти роблять винятки лише у особливих випадках. Автомобілі спеціально призначено пропускаються, хворі, породілі і немощні люди пропускаються без проблем. Місцеві кажуть, розблокують автошлях, коли їх вимоги почують. Ми маємо почути, щоб приїхав сюди хоча б наш районний керівник і дав нам обіцянку, що, наприклад, там через неділю або через 2-3 дні буде щось зроблено. І щоб було затверджено то документально, підписом його, якщо ні, ми продовжимо акцію по-новому. Учасники акції написали звернення до голови районної державної адміністрації. Проте, за словами Михайла Русенюка, кошторисна документація на ремонт 21 кілометру дороги готова. Проте тендер ніяк не проведуть. Дивіться, роздрукувалися ми тепер на комп'ютері. Поточний середній ремонт автомобільної дороги 00-10-700, якраз ця ділянка, 3,5 мільйона гривень.
виділено, стоять на рахунку, на обласному рахунку, дорожньому фонді. До завтра, до 15.23, прийом документів на темний. Ну що ще більше? Ситуацію прокоментували і в обласній адміністрації. Люди перекривають дорогу, вимагаючи ремонту цієї дороги, частина якої була відремонтована вперше за 30 років, ще минулого року, до того її тільки ямочно латали, а частину відремонтували. А цього року запланований ремонт, виділені гроші, оголошений тендер 1 червня, тобто завтра строк закінчується подання тендерних пропозицій. Тобто всім зрозуміло, що ця дорога буде ремонтуватися цього року, яка йде через Сасово, і блокувати її жодного сенсу немає. Наразі жителі сіл налаштовані рішуче, відступати ніхто не збирається. Кажуть, якщо доведеться, будуть стояти тут не один день. Тож, як вирішиться ситуація, слідкуватимемо далі. Нові правила нарахування субсидій торкнуться і закарпатців. З 1 травня 2018 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України про зміни у програмі призначення субсидій. У Мінсоцполітики наголосили, внесення змін ініціювали для того, щоб державну допомогу отримували тільки ті, хто дійсно її потребує. За цим ретельно слідкуватимуть. Досі субсидії призначали раз на рік, у травні. Їх розмір розраховували на літні та зимові періоди. Тепер процедура буде змінена і відбуватиметься двічі на рік. У Мукачеві виявили водія із підробленим водійським посвідченням. Патрульні Мукачева зупинили транспортний засіб, водій якого порушив правила дорожнього руху. Перевіривши транспортний засіб та документи на автомобіль, у 19-річного кермувальника патрульні виявили посвідчення водія, що містять ознаки підробки. В результаті з'ясувалося, що з таким номером водійське посвідчення видавалося іншій особі. На запитання, де керманич отримав цей документ, громадянин чітко відповісти не зміг, пояснив, що просто купив. Наразі цим випадком займається слідчо-оперативна група, що становить причетність громадянина до імовірної підробки документів, повідомляють у патрульній поліції Закарпатської області. В Угорщині затримали українця, котрий нелегально перетнув кордон на Закарпатті. Патрульні Барабашського відділення звернули увагу на чоловіка в камуфляжі, що крокував по дорозі в напрямку пункту перетину кордону Лоня. У порушника жодних дозвільних паперів на перебування в Угорщині не виявилося. Він зміг пред'явити лише внутрішній паспорт громадянина України. Поліцейські встановили, що чоловік нелегально перетнув кордон по так званій «зеленці». 37-річного порушника угорська поліція передала українській прикордонній службі. Підпірна стінка обвалилася на річці Буківчанка у селі Буковець на Воловеччині. Гірські потічки під час опадів швидко піднімаються та зносять все на своєму шляху, тому місцеві жителі б'ють на сполох. Берег треба укріпити якнайшвидше, аби будинки поруч не затопило при найближчій сильній зливі. Як реагують місцеві чиновники на проблеми селян, знає Ірина Ковальчук. Підпірна стінка, збудована понад півстоліття тому, на річці Буківчанка не витримала випробування часом і обвалилася приблизно місяць тому. Була вода така велика, то коли йде вода, такі та йде, ну то вже роки має кишиться. То здоровіся засуває, дорога, машини ходять, треба вже підлягає ремонту. Наслідки можуть бути такі, що вода не вміщується, може в будь-який момент то все зарухнути та й все, та піде на будинки. Буківчанка не завжди така мала та спокійна. Під час опадів гірський потік стрімко зростає та зі швидкістю зносить все на своєму шляху. Люди, які живуть поруч, просять про термінове берегоукріплення. Маємо наслідки нашого грудневого 2017 року, наслідки цього паводку. Стінка сама по собі просіла була, і потім з часом, буквально місяць назад вона завалилася. І фактично є велика загроза, що вона перекриє воду і вода вирветься, наприклад, на людське подвір'я. Місцеві активісти своїми силами спробували завадити лиху. Розгатили річку, виняли каміння велике, попросили приватних підприємців, нам дали спеціалізовану техніку, виняли важкі каміння, але брак коштів не дозволяє, наприклад, нам зразу моментально спорудити, наприклад, підпірну стінку. Тим більше, наприклад, бо залучаємо відповідних спеціалістів, бо вивчити дане питання, тому що сама підпірна стінка є її загроза подальшого руйнування. Село Буковець дотаційне. Коштів на берегоукріплення у бюджеті немає. Тому сільський голова звернувся до керівництва району. Каже, обіцяли допомогти. Та головне, аби вчасно.
У нас поліції закликають не залишати дітей біля води без нагляду. В Україні за минулу добу на водоймах потонули 5 дітей. Про це у Фейсбук повідомив заступник голови Національної поліції В'ячеслав Аброськін. Він уточнив, що у Волинській області втопилося 2 хлопчика. Ще по одній смерті зафіксували у Вінницькій, Тернопільській областях і в Києві. Також заступник голови Національної поліції звернувся до батьків та попросив не залишати дітей без нагляду біля водойм. Статистика нашого краю щодо летальних випадків на воді також невтішна. Рятувальники розказали моїм колегам, скільки випадків смерті зафіксували протягом останніх кількох місяців і як потрібно відпочивати біля водойм. Олександра Балух продовжить. Купальний сезон наближається. Усе частіше закарпатці проводять свій відпочинок біля водойм. Подекуди такі розваги завершуються не надто позитивно. Усе через те, що відпочивальники не дотримуються правил безпечної поведінки на воді. І як результат, тільки за травень рятувальники фіксують 5 випадків смерті у водоймах. Купальний сезон лише розпочався, а закарпатські рятувальники вже фіксують вражаюче збільшення кількості загиблих на водних об'єктах краю. Початку року. Станом на 31 травня в області зафіксовано 18 випадків загибелі людей на воді. Це більше, ніж тричі за аналогічний період минулого року, 2017-го, адже впродовж такого ж самого періоду було зафіксовано лише 5 випадків загибелі. Загалом впродовж 2017 року загинуло 28 громадян. Так, нещодавно, 21 травня, у руслі річки Тересва на Тячівщині рятувальники виявили тіло 61-річного пенсіонера, місцевого жителя. А буквально кілька днів тому у річці Гаспарка біля села Велика Купання на Виноградівщині теж знайшли потопальника. У ДСНС розповідають про найпоширеніші причини таких нещасних випадків. Більшого це побутове пияцтво та обирання не тих місць, де варто купатись, не санкціонованих місць для купання. Рятувальники кажуть, потрібно бути максимально обачними та обирати для купання тільки перевірені місця. Ну і, звісно ж, дотримуватися на воді правил безпечної поведінки. Рятувальники краю звертаються до громадян. В першу чергу не купатись в місцях, які є не санкціонованими або не встановленими для купання. Перевірити дно, перш ніж спускатись в воду. Не заходити глибоко в воду, якщо ви не впевнені у власних силах. Не відпускати без нагляду у воду дітей. Ну і спостерігати, якщо потрібна комусь допомога на воді, врешті-решт її надати громадянину та викликати для допомоги інших. Літо на порозі. Працівники служби із надзвичайних ситуацій закликають краян бути обережними, турбуватися про своє життя і не забувати про безпеку на воді. За 4 місяці 2018 року скарбниця Закарпатської області поповнилася на 5 мільйонів 530 тисяч відплати за ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами. За статистикою органів ДФС Закарпаття, станом на 1 травня 2018 року на території нашої області діє 8190 ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Водночас, впродовж січня-квітня 2018 року призупинено дію 212 ліцензій за несвоєчасну сплату чергового платежу, анульовано 394 ліцензії. 31 травня – день боротьби з тютюнопалінням. Щорічно від тютюнової залежності у світі помирає близько 7 мільйонів людей. Саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я запровадила так званий «День без тютюну». Так, в Ужгороді студенти УЖНУ разом із лікарями обласного центру здоров'я провели акцію, докладно про яку розкажуть мої колеги. До Всесвітнього дня без тютюну вже не вперше долучаються небайдужі до цієї проблеми студенти УЖНУ. Цьогоріч вони разом із лікарями обласного центру здоров'я закликали своїх однолітків в університеті та гуртожитку сказати тютюну «ні». Є серед моїх знайомих люди, які вживають тютюнові вироби. І я активісткою не була, знаєте, проти якось того, щоб вживали такі вироби, але все-таки страждають і навколишнє середовище, і люди, які оточують цих людей, які вживають сигарети, так? І вони мають великий вплив шкідливий на здоров'я людей. Щороку у світі жертвами тютюнопаління стає близько 7 мільйонів людей. Ще 900 тисяч помирають тільки від того, що були так званими пасивними курцями. В Україні тенденція до тютюнової залежності, на жаль, проявляється в ранньому віці і так само загрожує ранньому розвитку різних патологій та ускладнень для організму. Більше 1 мільярда людей на планеті є курцями. І, до речі, дуже цікава статистика, що 80% курців на планеті є жителями країн з низьким
і середнім достатком. І весь тягар, який пов'язаний з поганим здоров'ям і смертністю, якраз лягає і на так бідні країни. Цього року тема Всесвітнього дня без тютюну присвячена серцево-судинним хворобам, які займають перше місце за смертністю, а тютюнопаління – чи не головний фактор ризику. Окрім плакатів, студенти роздавали спеціальні інформаційні брошури, де описані всі ризики. Якщо виникнення серцево-судинних захворювань причиною першою є підвищений кров'яний тиск, то друга причина – це саме куріння. От про це хочеться донести в цьому році, і на це направлена кампанія. Варто зазначити, що в Україні за останні роки кількість курців зменшилася. Їх поменшило з 28 до 22%. Найбільш активними курцями є молодь. Саме тому організатори акції вирішили проводити її серед студентів. На Закарпатті станом на сьогодні усиновлено 38 дітей, з яких 27 усиновили громадяни України. Торік ця цифра за перші 5 місяців була дещо менша – всього 29 дітей. Однак, якщо цього року випадків повернення дітей до інтернатів не зафіксовано, то минулого року таких було аж 3, в одному з яких парою із США, у двох – закарпатцями. Усиновлені, а потім і повернуті діти віком 6-8 років були доставлені до інтернатів. Причиною стало звернення самих усиновителів про те, що не склалися стосунки. Це трагедія, яка для дитини, повірте, для фахівців, які розглядають це питання, тому що ти розумієш, що це надрив трошечки психіці, психології дитини. Проблема може полягати у відсутності спеціалістів, які могли б працювати з сім'ями та дітьми для налагодження їх міжособистісних стосунків. Адже проблеми виникають у кожній сім'ї, і саме фаховий підхід зміг би унеможливити повернення діток. За словами Світлани Якімеліної, служба у справах дітей також перевіряє стан справ у сім'ях, які всиновили дітей, та у будинках сімейного типу. Наразі 57 пар прагнуть всиновити дітей, ще 577 дітей підлягають усиновленню. На 100 дівчат на Закарпатті припадає 106 хлопців. Протягом 2017 року в нашому краї народилося трохи більше 14,5 тисяч немовлят. Майже кожна четверта породілля стала багатодітною мамою, в родинах яких є троє і більше дітей. Також спостерігається тенденція до збільшення народження дітей поза шлюбом. Із усіх новонароджених малюків трохи більше 3 тисяч дітей народилося у жінок, які не перебували у зареєстрованому шлюбі, що склало 22,3% від усіх народжених малюків. У 2017 році в області також мало місце підліткове материнство. В Ужгороді відбувся угорський фестиваль «Hungary Fest». Цього року до програми включили чимало заходів з угорським колоритом. Масштабне відзначення Дня захисту дітей, конкурси малюнків, численні майстер-класи, багато музики та танців. До святкувань долучились і мої колеги. Далі більше. Протягом 2 днів ужгородці та гості міста знайомилися з традиціями Угорщини. На православній набережні в обласному центрі святкували «Hungary Fest». Ми всі знаємо, що дружба народів і добросусідські відносини повинні розвиватися. І тому ми започаткували цей фестиваль ще минулого року. Сьогоднішній день повністю призначений відпочинку. На відкриття фестивалю прибули і урядовці з найближчих міст Угорщини. Для Нірадьгаза дуже важливим є підтримання дружніх відносин з Ужгородом. І для нас дуже важливо показати нашу спільну історію, спільну культуру, адже це зближує і людей наших країн. Познайомився із мером міста Нірадьгаза, значить, показуються відповідні їхні традиції, проводяться культурні заходи, спортивні. І як організатори обіцяли, вони будуть розраховані на всі верстви населення. Відвідувачів фесту чекало багато музики, танців та інших заходів з угорським колоритом. Численні майстер-класи, вистави, спортивні змагання підготували для наймолодших відвідувачів. Знайомилися жителі із туристичними принадами угорських міст. Ми представляємо Нірельгайський зоопарк, який був обраний кращим у Європі. А ось тут у буклетах інформація про туризм, про наші комплекси відпочинку. Чекаємо жителів вашої області в гості. Окрім знайомства з культурою, відвідувачі мали нагоду покуштувати угорські смаколики, справжній бограч, уху та скуштувати безхолестеринову свинку, приготовану за особливим рецептом. Свиня жариться на мангале, порода мангаліця, органічна, сертифікована Євросоюзом. Такий нормальний вкус, там є соуси всякі, сок яблучний, вложиться туди. Да. Це наш секретний рецепт. Варто додати, Hungary Fest проходить вже 2-й рік поспіль. Гості заходу сподіваються, що таке спільне святкування стане доброю традицією.
Закарпаття входить в п'ятірку регіонів із найдорожчими цінами на м'ясо та м'ясопродукти. Відповідну статистику оприлюднила Українська асоціація постачальників торговельних мереж. Так, згідно даних, перше місце посідає столиця, а найдешевший м'ясний кошик можна придбати у Тернопільській області. Про цінову політику м'ясних продуктів та чи часто на столах Закарпаття можна побачити страви з м'яса, дізнавались наші кореспонденти. На центральному ринку Ужгорода людей вдосталь, однак за м'ясними прилавками поодинокі покупці. Ужгородці кажуть, часто сімейний бюджет не дозволяє купувати м'ясні вироби, і головна причина цьому – ціна. Не часто, ну, звісно, дорого. Стараюсь вибирати якісне і свіже м'ясо, обов'язково. І, звісно ж, в даному випадку ціна – діло таке. Лучше купити якісне, чим дешеве і во вред здоров'ю. Я не купляю часто м'ясо, бо я пенсіонерка. Відробила 46 років, на м'ясо не вистачає. Велика ціна, велика. Як пенсіонеру це багато, могли би трошки дешевше. В середньому 1 кілограм свинини закарпатцям обійдеться у 115 гривень. Телятина коштує трохи дорожче – 135. Продавці кажуть, попит на м'ясні вироби з кожним роком падає. Люди намагаються брати небагато та шукають подешевше. Найменше, звісно, вже не треба. Чи так, комунальні услуги дорогі. Тільки я беру по кілограму, півтора, ось середній варіант. Раніше більше брали, тепер має так, нескромно. Закарпаття, згідно даних Української асоціації постачальників торговельних мереж, посіло п'яте місце за ціною м'яса та м'ясних виробів. М'ясний кошик, до якого входить 5 кілограм різних видів м'яса та кілограм ковбаси, обійдеться у 555 гривень. Для порівняння, найдорожчий м'ясний кошик у Києві. Він коштує 600 гривень. Що ж до середньої заробітної плати, то столиця випереджає область більш ніж два рази. Чому така ціна, нам спробували роз'яснити продавці. Цінова політика, все залежить від того, як товар є. Якщо він є, тоді нижче ціна. В середньому, як кажуть, по середньому поставка поки вистачає. Варто зазначити, що найдешевші м'ясні кошики переважно в західних областях України. І тільки Закарпатська область тут стала винятком. Третій благодійний бал відбудеться 1 червня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації. Кульмінацією балу стане благодійний аукціон, під час якого розіграють художні вироби, виготовлені власноруч вихованцями Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Як і в попередні роки, виручені кошти спрямують на потреби закладу, де нині мешкає 200 дітей з особливими потребами. Початок заходу о 19:00. Спека, яка панує на Закарпатті, триватиме недовго. Принаймні так інформують синоптики. За їх словами, весна прощатиметься сонячними днями, однак літо зустріне закарпатців вже з дощем. Опади прогнозуються по всій території області, а місцями можливий і град. Про примхи природи дивіться у сюжеті. Останні дні весни на Закарпатті по-справжньому спекотні. Температура повітря в день досягає 30 градусів. Причина теплої погоди – антициклон, який зараз панує в центральній частині Європи. За словами синоптиків, сонячні дні закарпатців радуватимуть недовго, так як вже на вихідних по всій території області очікуються опади. Вже в перший день червня синоптики прогнозують зміни погоди, пов'язані із приходом північного циклону. Він принесе із собою опади, які розпочнуться із локальних грозових дощів. А вже наступні вихідні опади матимуть інтенсивний характер та пройдуть по всій території області. На 1 червня в день вже очікуємо короткочасні грозові дощі на більшій частині території області. На суботу і неділю, це у нас 2 та 3 червня, там пройде досить активна фронтальна зона, яка буде пов'язана з улегованою північного циклону, який опуститься на територію нашої області, і по всій території області пройдуть зливові дощі. В період опадів синоптики не виключають значне посилення вітру, а в окремих випадках – навіть град. Що ж до температурних режимів, то вони не надто зміняться. Тепла повітряна маса залишатиметься на рівні 23-28 градусів вище нуля. Вони будуть супроводжуватися, звичайно, грозовою діяльністю. Під час них не виключені і шквалисті посилення вітру, звичайно, і може подекуди випадати град. Такі моменти ми не виключаємо під час таких синоптичних ситуацій. Грозова активність зменшуватиметься вже з наступного тижня, однак не відійде повністю. Як анонсують в гідрометцентрі, у вечірній час можливі короткочасні локальні зливи. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Туристів поменшало, відпочивати не поспішають. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора та хорошого настрою. Побачимось!